Окей, зараз я точно не сплутаю, якщо розкажу вам про те, що ховають значно більше в Росії, аніж втрати окупантів на передовій. Це життя. Це життя того, як живе сам бункерний дідусь. Хоча він, знаєте, зовсім не дідусь, дивлячись на його молоду коханку Аліна Кабаєва. Проєкт, який називається «Відомий не тільки проєкт, російський проєкт розслідувачів», показав, які умови проживання Аліни Кабаєва. Ви зараз їх бачите на вашому екрані. Він оточений всіма благами, дім Аліни Кабаєвої. Так от, пентхаус, площа 2600 квадратних метрів. Це найбільший у Росії, який Путін купив для своєї дружини Аліни Кабаєвої. Це їхнє розслідування, не знаю, я не бачив. Квартира знаходиться у сочинському ЖК «Королівський парк». В ній є 20 кімнат. Нахіба потрібно 20 кімнат для однієї Аліни Кабаєвої? Не знаю, може вона в кожній кімнаті влаштовує йому своє гімнастичне шоу і показує, як сильно сидить у розтяжці? 20 кімнат, власний кінотеатр, що вона дивиться. Басейн і вертоліт, мабуть, Нікіту Міхалкова дивиться в тих власному кінотеатрі. Басейн і вертолітний майданчик. Над дизайном працював Валентин Юдашкін. Валентин же Юдашник, це Юдашкін, це дизайнер одягу, а він ще дизайнер інтер'єру. Потім ще відповідно до рекламного буклету тієї девелоперської компанії, вартість квартири, яку Путін купив для Кабаєвої, 15 мільйонів доларів, але пентхаус оформив на себе номінал Олег Руднов. Хто такий Олег Руднов, я не знаю, але 20 кімнат і власний кінотеатр, ну кажу, що в кожній кімнаті там можна влаштовувати різні гімнастичні вправи, показувати розтяжку, показувати те, як голова, нога підіймається в одну сторону, можна сісти на продольний шпагат, на поперечний шпагат. А при цьому журналісти проекту з'ясували, що Путін і Кабаєва зараз живуть разом у валдайській резиденції, тому там він побудував собі палац у царському стилі, який напхав золотом, іншими атрибутами розкоші, і на нижньому поверсі розташовані басейн, хамам, джакузі. Також є кімнати, яку будівельники називали «погрібок». Там над покритим золотом стільцями і столом висить газопозолочена люстра у вигляді кулі. І гості Путіна можуть зривати з неї пелюстки сусального золота, а на другому поверсі маєтку вбивці є навіть золота вітальня. Вона вкрита золотом, є гігантська люстра, вона спускається на три поверхи вниз, гігантська люстра. І прикрашена червоним камінням. І для своєї пошарпаної гімнастки Путін звів будинок цариці, дерев'яний терем, площею 1200 квадратних метрів. А поруч із ним човновий причал і канал, який веде до величезного класичного палацового парку, площа якого 28 гектарів.